Їздити небезпечно. З понеділка Замарстинівську закриють. Та ремонтувати не будуть. А все через незавершений тендер. Попередньо виграла конкурс компанія «Онур». Та з цим не погоджуються інші учасники. Тож взялися оскаржувати рішення. Відтак, хто і коли буде ремонтувати Замарстинівську, невідомо. А закриють дорогу для проїзду через висновок комісії трансбезпеки. Після огляду вулиці вони заявили, їздити там небезпечно. Відтак, трамваї номер 4 та 5 перестануть курсувати. А для автомобілів ще розробляють схему об'їзду. Нагадаю, востаннє капітальний ремонт там проводили на початку 70-х років. А трамвайні рейси не замінювали з 1949-го. Аби відновити Замарстинівську, сьогодні потрібно близько 90 мільйонів гривень та щонайменше 8 місяців, кажуть у Львівавтодорі. Внаслідок просідання і руйнування дорожнього покриття, яке там районні адміністрації намагаються десь ремонтувати, але відсутність основи, яка вже зруйнована повністю, вона не дає можливості проводити якісні ремонти. Тобто вулицю необхідно закривати і негайно приступати до ремонту.